Ну, в тому ж справа, я зараз бачу ці кадри на фоні, да, на екрані, і пам'ятаю, як не міг спокійно дивитися. У мене серце вискакувало з грудей, тому що я відчував, яка страшенна несправедливість, яка, ну, це дійсно, як сказав Іван, зухвала маніпуляція громадською свідомістю відбувається на наших очах, на очах мільйонів. І тоді Дмитро Олексійович, мені здається, сказав, що Зеленський не кіт у мішку, це все ж таки мішок з інтересами олігархів. І дійсно його привели до влади олігархічні телеканали, інтереси головного його власника, його телекомпанії, да, і його спонсора, це пана Коломойського, який хотів помститися за те, що він був позбавлений своїх статків, які він заробив з нечесним шляхом. І сьогодні звертаються до мене, ось ми згадували тільки що досвід Ізраїлю, між іншим, вся стрічка в мене сьогодні в Фейсбуці, як Ізраїль радіє, тому що вони скасували всі обмеження стосовно коронавірусу, знімають маски, кидають їх. То це яскравий приклад країни, яка вже 70 років живе за тією тріадою армія, мова, віра, яка сьогодні, не дивлячись на внутрішні всі протиріччя, але демонструє єдність в боротьбі з двома головними ворогами, які в нас сьогодні головні вороги. Це зовнішня агресія і ковід. Так от, він прийшов за рахунок підтримки олігархічних телеканалів, які споплюжили найефективнішого, не просто найуспішнішого президента за всю історію України. Я маю право це робити, тому я вже 30 років спостерігаю за першими особами там української політики, світової політики, перекладачем, дипломатом, президентом двох телерадіокомпаній, ведучим всіх там різних урочистих заходів. Я бачив всіх українських можновладців, з 91-го року, всіх президентів, всіх прем'єр-міністрів, практично всіх спікерів парламенту. В нас дійсно не було такого рівня кваліфікації національного лідера. І на наших очах його споплюжили, знівечили, знічтожили і зґвалтували мозок мільйонам наших співвітчизників, переконуючи їх в тому, що це насправді людина, яка збагатилася, 80 разів збагатилася на крові, що це мародери і такі інше. Тому сьогодні, повертаючись до вашого питання, дійсно, Зеленський бачить, що він, те, що на що він розраховував, що він побачить як щось там в очах Путіна, пожартує, і головне його завдання було повернути йому російський медіаринок, тому що зрозуміло, що в нас, на жаль, всі телевізійні проекти, вони практично, на жаль, збиткові. Єдине, так само, як і я свого часу, до 2014 року 90% своїх капіталів заробляв на російському ринку, тому що там обертаються абсолютно інші гроші. І він сподівався, що свою імперію, яку він зробив, там скільки там в нього, 500-600 співробітників було в його різних компаніях, що він зможе прогодувати лише повернувши собі російський ринок. Тепер він розуміє, що він цього ринку повернути не може, в нього відповідно і моральна криза, і роздратування, яке написано в нього на обличчі. Тому сьогодні він повертається практично до моделі, яка була за часів Кучми, як намагається, знаєте, як ласкаво теля двох маток, це не відштовхуючи Коломойського, тому що всі ці заяви, що начебто він там його переслідує, вони ж ні в чому не знаходять реальних потім проявів. Те, що він відбирає в одного, там, Медведчука, він віддає сьогодні Коломойського. Да? Він від Ахметова отримує там засвідченням його ж партійців, з його ж партії, щомісяця отримують його партійці від 15 до 50 тисяч доларів в конвертах. Жартуючи, сьогодні тому немає в нас судових органів конвертів навіть для того, щоб розсилати там повідомлення, тому що всі конверти пішли сьогодні на заробітну платню цієї зеленої команди, зеленої банди. Тому очікувати від нього, що в нього каркуловне якесь переусвідомлення відбудеться, на жаль, я не бачу в нього такого потенціалу. Ну і головне, що він не може сьогодні бути дійсно гідним як верховним дипломатом, так і верховним воєначальником. Сьогодні Петро Олексійович цитував Леся Подерев'янського. Я хотів нагадати слова іншого живого класика Ліни Костенко по відношенню до Путіна. Ми попереджали ще декілька років тому. Це звіро гідної породи.
це звірогідної породи, народжений холодної Неви. Куди ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви. Ми маємо попереджати все світове суспільство, що це найбільша сьогодні загроза всій світовій стабільності. Це мавпа з ядерною гранатою в одній руці і з найпотужнішим пропагандистським апаратом в іншій. Це сьогодні головна загроза, яку ми маємо усвідомлювати і робити все залежне, щоб знову об'єднати весь світ в боротьбі з цією мавпою з ядерною гранатою.